А зараз пропоную усім, хто дивиться наш канал, не перемикати ні в якому разі, бо далі у нашій програмі розмова з гостем. За кілька хвилин до нас у студію завітає Віктор Семенюк. Він має дуже цікаве захоплення, яке, до речі, стає у пригоді тисячам, а то й мільйонам людей. Бо немає такого дня, щоб хтось не заглядав у інтернет, зокрема у знамениту та відому інтернет-енциклопедію. Наш гість розкаже про українську Вікіпедію. Знайомтесь ближче, Віктор Семенюк. Ще з дитинства він був допитливим хлопчиком та обожнював цікаві подорожі. А ще має неабиякий хист до вивчення мов. Як правило, усі починають знайомство з іноземною мовою саме з англійської, але Віктор почав не тільки з неї. Добре вивчив мову фарсі, адже навчався у гімназії східних мов. І, як правило, коли вивчаєш мову якоїсь країни, паралельно дізнаєшся історію та культуру. Але для хлопця цього теж було замало. Він вирішив побачити світ. Тож уже об'їздив півземної кулі. І хоч за освітою він фінансист, однак його романтична натура завжди прагне до пригод. Добрий та веселий, любить дружню компанію та цікаві розмови. Відкритий, завжди готовий прийти на допомогу, підставити своє мужнє плече та розказати чимало цікавого. Любить спорт, зокрема затятий вболівальник футболу, та справжній патріот своєї батьківщини. Тож, зустрічайте нашого гостя Віктора Семенюка. Сьогодні у нашій студії Віктор Семенюк, адміністратор української Вікіпедії. Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю. Тема розмови наша надзвичайно цікава, бо ж не проходить, напевно, дня, щоб хтось не клікнув мишкою, не зайшов в інтернет-ресурс і не подивився, як там те чи інше слово означає, або не пошукав чогось, чого йому дуже треба. І, звичайно, всі звертаються до старої, доброї, або не старої, молодої, доброї Вікіпедії. Ви безпосередньо маєте з цим справу. Розкажіть нам, будь ласка, як вона з'явилася в нас на Україні, бо у нас молода, скажімо так, ще. І я знаю, що навіть цього року ювілей буде святкувати. Розкажіть нам, будь ласка, про українську Вікіпедію. Так, дійсно, ви кажете, що багато хто сьогодні знає про Вікіпедію. Думаю, що це, мабуть, майже кожен користувач, але багато хто користується нею, але мало хто її редагує. Але мало хто знає, що її може редагувати кожен. Я скажу коротко про сам проєкт. Значить, заснував його Джимбо Вейлс, американський підприємець. А український розділ з'явився у 2004 році. 30 квітня була перша правка. Була з Японії правка перша про стаття «Атом». І автором її був Юрій Коваль. Ну, на сьогоднішній день ми вже досягли, недавно відсвяткували півмільйона статей української Вікіпедії і на початку року десятиріччя нашого розділу. Тобто досить така серйозна дата, і вона так гарно таким результатом, скажімо, чималим увінчалася. Ви говорите, що багато хто може редагувати. Ну, я думаю, що після сьогоднішнього ефіру вже всі знатимуть, що можна і редагувати. Але водночас це досить цікавий процес, тому що мало кому там захочеться щось понаписувати. Як відслідковується достовірність цієї інформації, яка додається? Я коли почав редагувати її, то я побачив там недостовірну інформацію, скажімо так. От. І тоді мені захотілося, дивитися, якась інформація дійсно не відповідає дійсності. Справа в тому, що коли ми заходимо на сторінку Вікіпедії, тобто це, звісно, це повинно бути вторинне джерело, не первинне джерело інформації, а вторинне. Тобто воно має бути посилання на джерело. Звичайно, там кожна людина може редагувати, внести якусь дурницю туди. От. Але я скажу так, що ви не зможете нашкодити Вікіпедії, тому що кожну правку можна відмінити і повернути до старої версії. Тобто цим займаються там патрульні, адміністратори розділу. Тобто інколи ви такі дурниці відміняєте і скасуєте? Так, звичайно. Багато хто редагує, але мало, не так багато хто по суті редагує, бо їх можуть редагувати як зареєстрований користувач і може редагувати анонім. Ага, тобто така система існує. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже редагуєте ці статті? Здається, з 2009 року. Що найцікавіше в роботі? Що вас, чим вона вам так сподобалася, що ви досить вагому частку свого часу віддаєте саме ось такому непростому, цікавому і відповідальному ділу? Є цікаві
Скажімо так, є інформація, яка тебе цікавить, це може абсолютно різне. От, наприклад, мене цікавить там спорт. От я бачу, що якоїсь там статті про якогось там спортсмена немає, припустимо. От я, чи української мови немає, я роблю її українською мовою. От, або, наприклад, я дуже люблю свій регіон, Вінниччину. От я стараюся будь-який вільний час робити фото, їздити по області, робити фотографії, збирати інформацію про населені пункти і доповнювати її Вікіпедію. Всю Вінниччину вже об'їздили? Ой, на жаль, не всю. Дуже хотілося б всю об'їздити. В найближчих планах чи в думках, можливо, куди хочете поїхати? По Вінниччині, подивитися і додати побачене, почуте і сказане в Вікіпедії? Ну, навіть вчора мав. Їздив в одне село, зробив фотографії, от найближчим часом їх, думаю, завантажу на Вікіпедію. Тобто я, це постійний процес, тобто от є можливість там сфотографувати, є можливість там щось дізнатися, то чому б не додати? Але кожен житель села має можливість пофотографувати своє рідне звичайно, село, звичайно. Своє рідне місто і додати ці фотографії, щоб всі могли подивитися і полюбуватися красою, природою чи іншими якимись. Звичайно, може. Місцями. Я навіть сказав, не тільки може, а навіть треба це зробити. От. Тобто активно зараз всі мають. Тим більше, що на дворі у нас пора літо, прекрасна пора, так. І все чудово, гарно виглядає, все зелено, гарно, чому б не зробити такі гарні дійсно фото, ну, і можливо інформації. Року. Всі пори року, скажімо, цікаві собою. У нас є проєкт такий «Вік експедиції», де ми їздимо по різних куточках України. От, були також експедиції по Вінницькій області, це був Липовецький район, і також ми суміжну експедицію робили по березі Дністра, тобто це була Молдова, місто Сороки і частина Ямбільського району. Окрім фотографій, додається якась інформація, походження тих чи інших населених пунктів. Тобто все, що можливо зібрати в цій експедиції? Так, все, що можливо зібрати. Єдине, що тут потрібно, щоб посилання на джерела було. Зараз, дійсно, є така невеличка проблема. Будемо спілкуватися з представниками фонду по цьому питанню, тому що там повинна бути інформація підкріплена джерелом. А коли ти займаєшся пошуком інформації, то ти взнаєш якісь топоніми, якісь це, але ти не знаєш, де про це можна описано. Тобто люди джерело. Говорять, да, що воно є таке, то, що цей ставок називається так, а ця місцина називається так, але немає це закріплено це. Оце дійсно на сьогоднішній день така проблема. Виходить, дається знайти інформацію унікальну. І перше її завантажити. Так, унікальна. Тобто Вікіпедія саме не передбачає, що це там має бути унікальна інформація, вона повинна бути підкріплена джерелами. Так, я знаю, що в Вікіпедії ще багато є таких чи то підрозділів, чи то проєктів навіть, над якими ви працюєте. Є проєкти, Вікіпедія це виходить як енциклопедія. А є інші проекти, там от Вікіновини, тобто вони, скажімо так, як редагуєш як Вікіпедія, але це добре для журналістів. От, які тренуються там чи вчаться на журналістиці, тобто це добре, от такий проєкт Вікіновини. Є проєкт Вікісховище, тобто це туди, куди ми завантажуємо всі фотографії, і з яких можна використовувати Вікіпедію, використовувати фотографії не лише в українському розділі, а й в іншомовних розділах. Mm-hmm. Це. Тобто, централізовано зроблено. Ну, також є Вікі-цитати, там, де збираються цитати там, відомих людей, Вікі-джерела, там, де книги. Тобто це, скажімо так, всі проекти на накопичення вільних знань. Ще є цікаві проекти зараз, Вікі-подорожі, відносно нещодавно стартував він. Зараз поки що немає такої особливої підтримки, але дуже досить перспективний. Тобто часом він набере того багажу, тих знань? Так. Тут це вже так, скажімо, для тих, хто подорожує, щоб можна було... Теж питання часу. Путівники, так, скажімо так. Можна так сказати, що кожен проект, кожен підрозділ має свого якогось користувача і спрямований на певних людей, яким в першу чергу не потрібно. Але заодно воно іншим не буде, скажімо, зайвим пошукати, подивитися, почитати, побачити чогось. Це для загального розвитку кожної людини. Так, звичайно. Абсолютно. Я знаю, що періодично ви проводите конференції. Так. Розкажіть нам, будь ласка, про таку діяльність, про особливості і значення, мабуть, Вікі-конференції.
Такі конференції – це, скажімо, такого роду зустріч вікіпедистів, де можна зібратися, обговорити певні питання там, чи проблеми. І було вже три українські конференції. Перша була у Львові, друга – у Харкові, третя була в минулому році, ми провели в Вінниці. Так, ось ти заказав нас в Вінниці. Що ж, багато у Вінниці вікіпедистів? Так, в Вінниці є вікіпедисти, і це була така зустріч, дала змогу мені познайомитися з моїми колегами з Вінниці і в подальшому продовжувати. Тому що, коли ти дивишся в самій Вікіпедії, хто є звідки, хто це, але ти не знаєш, ну, там нікнейм написаний, але ти не знаєш, хто це за користувач, ти не знаєш цієї людини. А так, реальні зустрічі, тобто, допомагають познайомитися з колегами і це. Ну, ще багато є, з якими я не знайомий, тобто, тільки лише на сторінках Вікіпедії, але я вже з деякими познайомився реально. Скажи, будь ласка, а чи знайомі з кимось, чи зустрічалися, можливо, з кимось з світових мереж Вікіпедії? Чи як співпраця відбувається між іншомовними, можливо, такими енциклопедіями? Так, звичайно, там є і інші конференції. Є Вікіманія, це така загальна манія. Так. Загальна вікіфедійна цього року має проводитися у Лондоні, минулого року було в Гонконзі, ну я, на жаль, на них не потрапляв. Але був нещодавно приїхав з польської конференції, тобто було цікаво послухати досвід польських колег. Раніше і на російську конференцію їздив, тобто було. Так, цікаво мені це досвідом. А що цікавого? Що цікавого? На вірменській конференції також це. Ну, наприклад, у нас є, от, що мені сподобалось, от, українське законодавство, тобто трошки є в нас проблема з авторським правом. Виявляється, що там фотографувати будівлі, там фотографувати якісь об'єкти, тобто, і розумієш, що ти їх під вільною ліцензією. Проблематично. Проблематично трошки. Так, тобто, тому що немає закону про свободу панорами. От, а от вірменська організація Вікімедія, яка опікується, я ще про це не говорив, але є... Наперед забігаючи. Так, забігаючи наперед, правильно. Є вірменська самоорганізація, вона добилася того, щоб був закон про свободу панорами. І на теренах колишньої СНД зараз лише свободу панорами є у Молдові і у Вірменії. Тобто, ну, це їм, звичайно, розв'язує руки, вони можуть трохи, скажімо так, легше. Так, на жаль, у нас багато дискусій щодо того, чи можна фотографувати ту чи іншу пам'ятку, скажімо, і розміщувати її під вільною ліцензією, але ми працюємо над цим. Тепер перейдемо до того, хто опікується в нас в країні Вікіпедією. Як ми вже говорили, що редагувати її може кожен. Тобто, коли я починав редагувати, я не знав, що це таке. Просто з домашнього комп'ютера? Ну, просто з домашнього комп'ютера, так, почав редагувати Вікіпедію. Вже пізніше я познайомився з вікіпедистами, і вже коли мене запросили на першу вікіконференцію, яка відбулася у Львові, то я вже побачив колег, хто такі насправді вікіпедисти є. Є просто вікіпедист, а є організація Вікімедія Україна. Тобто це частина якби, організації Всесвітньої Вікімедія Фундейшн, а це українська підрозділ організації. І Вікімедія Україна, він заснований пізніше, ніж українська Вікіпедія. Тобто це вже як об'єднання вікіпедистів, які, скажімо, опікуються ну, різними вікіпроектами. І українська, ну і наша українська Вікімедія, тобто опікується різними проектами. Це і музичні проекти, наприклад, і проекти там експедиції, і конференції ті ж самі організовуємо. Ну, багато різних проєктів. Тобто працює над тим, щоб проєкт цей успішно розвивався. Так. І різноманітні напрями утворювалися, так, все більше і більше розвивалися в різних напрямах. Так, ну, наприклад, от є проєкт Вікі-експедиції, який я... Розкажіть нам детально про нього. Очолюю, так. Ну. Тобто проєкт Вікі-експедиції, він спрямований на те, щоб покращити інформацію про українські населені пункти, ну, взагалі про Україну. Ми вже провели вже десь близько
більше 20 експедицій було. Тобто, ну, ми можемо їздити або там по окремому району України, тобто, і фотографувати всі пам'ятки, і, ну, просто населені пункти, що в них є. Тобто, потім завантажуємо ці фотографії, і, в принципі, можна це робити і самому. Але цей проєкт, скажімо, фінансується і дає нам змогу це робити, ну, безкоштовно, без витрат на проїзд, там, проживання, харчування, тобто це. Скажіть, будь ласка, якщо якась громада територіальна захоче вас запросити до свого населеного пункту і надасть вам всі там можливості проживання, харчування, походити, показати, адже люди краще знають свою територію, звичайно, ніж чужі, скажімо, люди. Звичайно, тому це централізовано, тобто, тому ми не тільки зустрічаємося, ну, не тільки самі їздимо, а також зустрічаємося із чи то керівництвом, чи то з місцевими краєзнавцями у районі. Така умова дуже добра і обов'язкова навіть, тому що, щоб краще дослідити. Так, звичайно, краще, тобто, спілкуватися з місцевим населенням, тобто, ну, з місцевими людьми, які фахово займаються цим. Так, займаються цим. Тобто, ті, хто нас дивляться, можуть вас запросити у гості і... Звичайно. Особливо, якщо це Вінниччина, то в першу чергу. На своїй рідній землі впевнені, що почуваєшся і хочеш в першу чергу її не бути увагою. Хочеться в першу чергу, ну. Я знаю, що ви маєте ще, окрім цього, багато інших захоплень. Зокрема, ви знаєте багато мов. Розкажіть нам, будь ласка, про свою таку от діяльність. Коли ви почали займатися цим, коли ви почали вивчати, це, можливо, вам дозволяє навіть вільніше почуватися себе у роботі з Вікіпедією? Ну, бо у мене ще проявився інтерес, ще коли, будучи малим, я вивчав мову фарсі у школі. Чому саме її? Ну, такий був вибір батьків. Це другий клас був. Це. Але я все життя прожив, свідоме життя прожив у Києві. І в школу також вчився в Києві. Пішов в хорошу школу, гімназія східних мов. Можна було там у нашому класі ще китайську, японську вивчати, ну, на вибір. Тобто це, ну, батьки вибили фарсі. Ну, я задоволений. Скажімо, цим. Потім пізніше вивчав там і арабську мову, і французьку, ну, англійську, само собою, там, іспанську трошки вивчав. Зараз цікавився іншими мовами, там, і там, румунська, молдавська, там, і португальська. Тобто, розширюйте. Ну, так, це вже, скажімо, Вікіпедія якраз цьому допомагає, тому що ти стараєшся читати, спробувати читати статтю іншими мовами. Це. А щодо тих, можливо, у мене навіть така ідея з'явилася. От в школі, наскільки я знаю, от, учні не дуже добре вивчають іноземну мову. Ну, і в цьому є свої певні причини, в тому, що вони, ну, не спілкуються, не мають багато практики, на мою думку. От, але я вважаю, що от, якби ми реалізовували вікіпроекти у школах, то я думаю, що можна було б зробити так, щоб от, учень робив переклад статті тої, якої вона подобається, на ту тематику, яку це. Тобто, любить він спорт, будь ласка, спорт. Любить він там музику, будь ласка, на музичну тематику. Там... Те, що до душі. Те, що до душі, щоб можна було прикласти там і з англійської мови, і на англійську мову, тобто це. Чи з інших мов, там, французької, німецької, там. Таким чином, дійсно, дитина зацікавлюється, вона працює, вона вивчає іноземну мову, так, і так. Вивчає зацікавленістю. Так, звичайно. Є різні там і Google Translate, і інші перекладачі, тобто їх можна теж використовувати це все. Але людина, вона працює, тобто там дійсно переклад недосконалий, тобто людина удосконалює цей переклад, і вона вивчає нові слова. І сама удосконалює. Так, так, звичайно. Дійсно, це хороша така задумка, хороший такий... Тобто, якщо буде такі пропозиції, тобто, якщо потрібно буде допомога вікіпедистів, то я думаю, що ми з радістю... Ну, я бачу, вікіпедисти взагалі так. Відкриті, добрі люди, які готові прийти на допомогу і завжди підтримати, допомогти. Ну, звичайно, ну, люди різні, люди абсолютно різні, тобто не можна сказати це, багатьох ми навіть не знаємо, що це за люди, але в цілому тих, що я бачив, так, дійсно вони готові допомогти, так, звичайно. Про допомогу, про плани на майбутнє навіть, так, можливо, поговоримо. Якісь є, можливо, задумки найближчим часом, кудись хочете поїхати, якісь нові проекти створити чи розвивати ті, що вже є? Ну, так, розвиваємо ті, що вже є, і також, ну, особисто я, наприклад, от в мене, наприклад, колега, він музикант, от він займається от, музичні проекти, тобто, і у нас концерти робили під, скажімо, вперше
переклади. Я думаю, він би більше розказав. Робили переклади музичних творів світової класики, робили концерт українською мовою і завантажували файли під вільною ліцензією, тобто їх можна послухати, тобто їх далі розповсюджувати. А я, наприклад, займаюся вікі-експедиціями, займаюся міжнародною співпрацею, ну, деякими іншими проектами. І зараз хочемо також провести також експедиції по інших куточках України, скажімо так, щоб можна було сфотографувати це все. Також налагоджую міжнародну співпрацю. От вже провели такі спільні тижні от Вікіпедії, от провели спільно з македонцями, з естонцями, з вірменами і з якутами навіть. Ну, я думаю, що географія буде розбільшуватися і по всьому світі роз'їдуться наші вікіпедисти і наповняться під вашим керівництвом і наповняться нашу українську Вікіпедію цікаві інформації. Тут справа в тому, щоб наповнити і українську Вікіпедію цікаву інформацію. І друга справа в тому, наповнити іншомовні розділи української інформації. Так, абсолютно. Ну, одним словом, ми залишаємося в будь-якому разі у виграші і в плюсі. Звичайно. Ну і традиційно, на завершення нашої розмови, ваші побажання для наших глядачів. Ну, раз мене запросили сюди в цю студію Вінницького телебачення, я все-таки хоч і проживаю в Києві, але також працюю над вінницькою тематикою, тому я закликаю всіх вінничан долучатися до проєкту. Будь ласка, у нас є, зараз проходив конкурс «От Віки любить землю», є конкурс «Віки любить пам'ятки». «Віки любить землю» проходить у нас в травні, «Віки любить пам'ятки» у вересні. Але незалежно від того, чи є конкурс, чи ні, тобто подивіться, будь ласка, перелік пам'яток по Вінницькій області, їх там дуже багато, подивіться, чи є фотографії, подивіться, будь ласка, про свій населений пункт, що можна доповнити його, це я з радістю вам допоможу, будь ласка, звертайтесь, це і працюйте для того, щоб наша область була, скажімо так, на першому місці. На першому місці, так, щоб знали її в світі і в Україні. Так, дякуємо за те, що до нас завітали. Розказали про, познайомили нас і донесли до відома таку важливу і цікаву інформацію. Вам бажаємо натхнення в вашій роботі, міцного здоров'я, щоб вистачало у вас бажання, сили їхати, досліджувати, робити це все. І щоб наша українська Вікіпедія відсвяткувала ще не один ювілей і ще більш масштабніше. Усім глядачам нагадаю, що сьогодні до нас у студії завітав Віктор Семенюк, адміністратор української Вікіпедії. Дякую вам, пане Вікторе. Дуже дякую за запрошення. Все найкраще.